Світ постійно перевіряє твою витримку. Люди тиснуть, провокують, обставини горять, а тебе тягне реагувати, виправдовуватись, доводити, захищатись. Але стоїк робить інакше. Він не грає в чужу гру. Він не витрачає енергію, щоб змінити світ. Він вчиться керувати собою. Справжня сила не в гніві, не в тому, щоб виграти суперечку. Справжня сила в спокої. Коли ти бачиш хаос і не стаєш його частиною, коли ти вибираєш мовчання замість крику, коли ти зберігаєш ясність там, де всі втрачають розум. Стоїцизм – це не філософія тиші, це дисципліна розуму. Це мистецтво залишатись цілим, навіть коли все сиплеться. І сьогодні 8 стоїчних уроків, які допоможуть тобі тримати спокій, не реагувати на шум і не втрачати себе у світі, що постійно випробовує твою силу. Якщо цей шлях близький тобі, підпишись на канал «Стоїцизм в дії». Натисни вподобайку, щоб підтримати розвиток українського контенту. І напиши в коментарях «Я тримаю спокій». Це не просто слова, це твоя обіцянка собі. Нагадування, що ти не реакція, а свідомий вибір. Ти вже на шляху. Продовжуй його гідно. Урок 1. Похвала – м'яка пастка. Похвала здається безпечна. Вона ніжна, приємна, тепла. Ми всі її шукаємо, іноді навіть несвідомо. Бо коли тебе хвалять, здається, що світ тебе визнав, наче хтось поставив печатку «ти все робиш правильно». Але стоїк знає, саме в цій теплоті ховається пастка. Бо комплімент – це не завжди вдячність. Часто це гачок. Коли ти звикаєш до схвалення, ти стаєш залежним від нього. І кожен, хто вміє сказати «молодець», отримує владу над твоїм настроєм. Люди швидко відчувають тих, хто живе за реакцією. Вони бачать, як ти ловиш похвалу очима, як твоє тіло розслабляється, коли тебе визнають, і як одразу напружується, коли тебе не помічають. Це слабке місце, і той, хто бачить твою слабкість, може нею керувати. Стоїчна позиція – діяти не для схвалення, а згідно зі своїми принципами. Похвала може бути приємною, але вона не повинна бути пальним. Бо сьогодні тебе підтримають, а завтра забудуть. І якщо твоя самооцінка тримається на оплесках, ти зруйнуєшся разом із тишею. Марк Аврелій писав: «Не шукай слави, бо вона дим, що розвіюється вітром. Твоя робота – робити правильно, навіть коли ніхто не бачить, навіть коли не хвалять». Бо найвища форма зрілості – діяти з внутрішньої впевненості, а не з потреби бути поміченим. Подумай, скільки людей роблять щось не тому, що це правильно, а тому, що це виглядає добре. Вони змінюють напрям, коли публіка змінює аплодисменти. Так живуть більшість. Але стоїк не більшість. Він тихий. Він не потребує сцен. Його оцінка внутрішня, його критерій – чесність із собою. Коли тебе хвалять, прийми це спокійно. Скажи «дякую» і продовжуй робити те, що робив. Коли тебе критикують, не захищайся. Бо й похвала, і осуд – це одне й те саме джерело. Вони йдуть від людей, а не від істини. Епіктет навчав: якщо хтось хвалить тебе, не зрадуй себе, думаючи, що це правда. Ці слова – ключ. Бо той, хто не потребує похвали, не має слабкого місця. Його не можна купити люб'язністю, його не можна зрушити лестощами. Він незалежний. І ця незалежність – справжня свобода. Похвала – як мед. Трохи корисно, але забагато і приторно. Вона спотворює смак реальності. Ти починаєш шукати не істину, а визнання. Працюєш не на результат, а на реакцію. І одного дня ловиш себе на думці. Ти вже не знаєш, чи це твоє життя, чи лише спроба сподобатися іншим. Стоїк діє не для публіки. Він працює мовчки, бо знає, результат сам заговорить. Тиша – його піар. Послідовність – його репутація. Дисципліна – його бренд. Спробуй експеримент. Зроби щось важливе і нікому не скажи. Не публікуй, не показуй.
просто зроби. І спостерігай, як змінюється відчуття всередині. Спочатку буде дивно, ніби тебе не оцінили. А потім прийде спокій. Бо ти вперше відчуєш, що робиш не для схвалення, а з переконання. Це і є шлях стоїка – працювати так, ніби світ мовчить. Бо тиша – найчесніший суддя. Не залеж від схвалення, не гонись за молодець, не бійся бути непоміченим. Бо коли ти перестаєш жити за чужими реакціями, свобода стає твоїм фоном. Ти не потребуєш, щоб тебе хвалили. Ти потребуєш, щоб ти сам міг собі сказати «Я зробив це чесно». І тоді жодна похвала не зробить тебе вищим, і жодна критика не зробить меншим. Урок 2. Сповільнюйся, коли світ прискорюється. Світ біжить, і він хоче, щоб ти біг разом з ним. Новини, повідомлення, дедлайни, думки, чужі емоції – усе змагається за твою увагу. Але стоїк знає, коли все навколо пришвидшується, наймудріше – зупинитись. Бо швидкість без усвідомлення – це не рух, це втеча. Втеча від тиші, від думок, від себе. Людина, яка постійно поспішає, не встигає жити. Вона реагує, а не діє. І найстрашніше – вона називає це продуктивністю. Стоїчна філософія говорить, хто поспішає, той служить своїм імпульсам. Ти можеш бігти весь день і не зрушити ні на крок до себе. Бо мета не в тому, щоб устигнути все, а в тому, щоб робити лише те, що має сенс. Коли ти знижуєш темп, світ здається повільнішим, але це ілюзія. Насправді це ти стаєш присутнім. Ти починаєш чути власні думки, відчувати тіло, помічати деталі, які раніше пролітали повз. Сповільнення – це не слабкість, це дисципліна. Згадай, як ти приймаєш рішення в поспіху. Скільки з них ти потім шкодуєш. І скільки помилок народжується не через нестачу знань, а через відсутність паузи. Стоїк тренує себе в паузі. Він не кидається відповідати, він не реагує одразу. Він створює простір між подією і реакцією. Саме в цьому просторі народжується розуміння. Поспіх – це коли розум відстає від тіла. Ти робиш, але не встигаєш усвідомити чому. І в кінці дня відчуваєш незадоволення, а втому – спустошення, дивне відчуття, що день пройшов, а сенсу не було. Стоїк не живе так. Він не дозволяє світові визначати його ритм. Він вибирає власний. Сповільнення – це не просто фізична дія, це внутрішній стан. Коли всередині тебе стабільність, навіть якщо зовні хаос. Коли всі біжать, ти стоїш. Не тому, що відстав, а тому, що бачиш далі. Марк Аврелій писав: «Той, хто поспішає, часто запізнюється на головне». Ці слова варто написати десь біля робочого столу, бо саме в них суть стоїчної концентрації. Коли інші розпорошують енергію, ти збираєш її. Коли інші шукають швидкий ефект, ти вкладаєш у глибину. Подумай про найміцніші речі у світі – камінь, дерево, вода. Вони не поспішають, їхня сила у стабільності. Швидкість – це для вітру. А для людини, яка хоче бути опорою, темп має бути свідомим. Коли все горить, зупинись. Зроби вдих. Подивись на ситуацію збоку. Це і є стоїчний момент ясності. Бо найкращі рішення приходять не у вогні емоцій, а в тиші після нього. Не бійся виглядати повільним. Світ плутає поспіх із прогресом. Але істинний прогрес – це точність. Стоїк не метушиться. Він діє рівно, чітко, без суєти. Його сила – у темпі, який диктує він сам. Хай кожен твій день починається не зі слів «треба швидше», а з питання «що справді варте мого часу?». Бо час – це не валюта, яку можна повернути. Це життя. І той, хто його витрачає хаотично, ніколи не стане спокійним. Поспіх – це шум. А стоїк шукає тишу. Не тому, що йому байдуже до світу, а тому, що він хоче бачити його чітко. І лише сповільнившись, ти починаєш бачити, як багато речей не потребують твоєї участі, як багато ситуацій розв'язуються самі, якщо не заважати їм своїми імпульсами.
Коли ти навчишся сповільнюватись, ти перестанеш губитися в чужих ритмах. Ти почнеш жити в своєму, і цей ритм стане твоєю силою. Не намагайся встигнути все. Встигни те, що справді твоє, бо у світі, що біжить без зупину, спокійна людина – це вже революція. Урок 3. Дивись на вчинки, не на слова. Світ переповнений словами, обіцянками, гаслами, виправданнями. Ми чуємо їх щодня, від інших і від себе. Але стоїк не слухає, він спостерігає. Бо слова нічого не варті без дії, тільки вчинки показують, хто ти є насправді. Люди часто кажуть те, у що хочуть вірити, але діють відповідно до того, що справді цінують. Ось де різниця. Можна говорити про саморозвиток, але обирати лінь. Можна говорити про чесність, але хитрувати, коли ніхто не бачить. Можна розповідати про силу духу, а тікати при першій складності. Слова створюють ілюзію, дії розкривають правду. Стоїк вчиться бачити патерни, не фрази. Бо поведінка – це звичка, а звичка – це характер. Якщо людина повторює певну дію тричі, це не випадковість, це система. І ти можеш довіряти лише тому, що повторюється. Слова не мають ваги. Вага – у послідовності. Коли стоїк дивиться на людину, він запитує, що вона робить, коли ніхто не бачить. Бо саме там проявляється істина. Говорити про добро – легко. Жити правильно – важко. Тиша – найкращий детектор щирості. Подумай, скільки людей ти зустрічав, які клялись у підтримці, а зникали, коли настав момент перевірки. Скільки разів ти сам давав обіцянки, а потім виправдовувався, що так склалось. Стоїцизм не терпить самообману. Коли ти починаєш судити себе за діями, а не за намірами, життя стає простішим і чеснішим. Сенека писав: «Не слухай, що люди кажуть про добро, подивись, що вони роблять». Ці слова треба пам'ятати в кожній розмові, бо вчинки не потребують доказів. Вони самі собі аргумент. Стоїк оцінює світ через дії. Не через емоції, не через обіцянки, не через красиві історії. Коли хтось говорить «я змінюсь», він чекає не вибачень, а фактів. Коли хтось каже «я з тобою», він дивиться, хто залишиться під час бурі. Бо вчинки не брешуть, їх не можна прикрасити. Ми живемо у світі, де слова знецінені. Люди кажуть «я люблю», щоб отримати, «я підтримую», щоб виглядати добрішими, «я вірю в тебе», щоб не здаватися байдужими. Але слова без дії – це шум. Стоїк не витрачає на нього енергію. Він слухає тишу між словами. Саме там живе істина. Дії – це мова, яку не перекрутиш. Вони не потребують перекладача. Вони говорять чітко. Якщо ти хочеш знати, хто ти, подивись, що ти робиш, коли ніхто не примушує. Якщо хочеш знати, хто твій друг, подивись, як він поводиться, коли тобі важко. Якщо хочеш знати, чи в тебе сила волі, зверни увагу, як ти дієш після поразки. Стоїк не переконує словами. Він переконує прикладом. Бо приклад змінює більше, ніж промова. Люди довіряють не тому, хто говорить, а тому, хто робить. Справжня репутація народжується в тиші, коли ти виконуєш обіцяне, навіть якщо ніхто не бачить. Ти можеш обдурити когось словами, але не зможеш обдурити себе діями. Твоя підсвідомість усе пам'ятає. І кожного разу, коли ти порушуєш обіцянку самому собі, втрачаєш частинку довіри до себе. Самоповага – це не мотиваційна мантра. Це звичка виконувати те, що пообіцяв. Тому стоїк ніколи не каже «я зроблю». Він просто робить. Не обіцяє – діє, не розповідає – показує. Бо істина не потребує пояснень. Сила не у словах, а в повторюваній дії. У здатності робити своє, навіть коли ніхто не дивиться. Саме це створює характер. Саме це відділяє стоїка від натовпу. Слова легкі, дії важкі. Тому більшість обирає перше. Але якщо ти хочеш жити як стоїк, дивись не на те, що кажуть, а на те, що роблять. Бо там завжди правда.
Урок 4. Прийми, що може піти не так. Життя не питає дозволу, щоб усе пішло не так. Ти плануєш, розраховуєш, готуєшся, а потім один випадковий день знищує місяці роботи. І замість контролю приходить хаос. Саме в цей момент перевіряється не удача, а характер. Стоїцизм починається не з мотивації, а з прийняття. Прийняття – не пасивність. Це визнання реальності без прикрас. Бо лише той, хто бачить речі такими, як вони є, може впливати на них розумно. Більшість людей живуть у режимі «все має бути добре». І коли щось ламається, вони втрачають рівновагу. А стоїк готується до цього заздалегідь. Не з песимізму, а з розуміння природи життя. Бо світ не створений, щоб виконувати наші очікування. Він просто є. Іноді справедливий, іноді ні. Марк Аврелій кожного ранку нагадував собі: «Сьогодні я зустріну людей егоїстичних, невдячних, пихатих». Він не скаржився, він готувався. Бо коли ти очікуєш труднощів, вони вже не застають зненацька. Підготовлений розум не ламається. Прийняття – це не здатися. Це позиція сили. Я бачу, що може статися, і все одно дію. Ти не контролюєш погоду, але можеш обрати, чи виходити без парасолі. Ти не керуєш долею, але керуєш своїм ставленням. Коли ти приймаєш, що щось піде не так, страх втрачає владу. Бо страх живе в несподіванці. Коли несподіванок немає, залишається лише дія. Стоїк бачить у поразках не трагедію, а природну частину шляху. Епіктет казав: «Не події тривожать нас, а наше судження про них». Ти не вибираєш, що станеться, але вибираєш, як це сприймати. І цей вибір визначає твою силу. Люди часто кажуть: «Я не очікував, що так буде». Стоїк очікує всього. І тому не панікує. Він не вкладає душу в надію, він вкладає її в готовність. Готовність – це броня, яку не проб'є жодна випадковість. Коли життя йде не за планом, не став запитання «чому?», став запитання «що тепер?». Бо «чому» паралізує, а «що тепер?» рухає вперед. Коли щось зруйнувалось, не шукай винних, шукай урок. Коли тебе зрадили, не проклинай. Аналізуй, де ти закрив очі раніше. Коли ти втратив, не ридай за минулим. Візьми досвід і продовжуй. Стоїк не витрачає життя на боротьбу з тим, що вже сталося. Прийняття – це не байдужість, це тверезість, це спокій без наївності. Ти бачиш зло, але не дивуєшся. Ти бачиш зраду, але не драматизуєш. Ти бачиш хаос, але не тікаєш. Бо розумієш, у всьому є місце для дії, якщо ти не втрачаєш ясності. Згадай ситуацію, коли щось пішло не так, а згодом виявилось, саме це тебе врятувало. Стоїки вірили, усе, що трапляється, може служити добру, якщо правильно це використати. Немає невдач, є матеріал для мудрості. Тому замість «все зіпсувалося» кажи «ось шанс перевірити себе». Коли все йде гладко, ніхто не росте. Розвиток починається там, де руйнується комфорт. Стоїк не чекає, що життя буде справедливим. Він просто готовий бути сильним. І це знімає половину страждання. Бо коли ти перестаєш вимагати, світ перестає тебе карати. Ти більше не жертва. Ти спостерігач і діяч одночасно. Не сподівайся, що все буде ідеально. Очікуй, що буде по-різному. І кожен раз, коли життя піде не за планом, усміхнись і скажи: «Я був готовий». Бо стоїчна сила – це не уникнення бурі, а здатність залишатися рівним посеред неї. Урок 5. Ховай амбіції, результати скажуть самі. Амбіції – це вогонь. Якщо він у руках – гріє. Якщо вирвався назовні – спалює. Сучасний світ каже: говори про свої цілі, заявляй про себе, будь гучним. Але стоїк мислить інакше. Справжня сила не в тому, щоб показати, а в тому, щоб зробити мовчки. Порожній барабан гримить найгучніше, але шум – не доказ значення. Люди, які справді йдуть уперед, не пояснюють. Вони працюють. Тихо, наполегливо, без шоу. Їхній результат говорить голосніше за будь-яку промову.
Ти можеш виглядати скромно, але у тиші створювати великі речі. І можеш виглядати амбітно, але не зробити нічого, крім слів. Стоїк завжди обирає перше. Амбіції самі по собі непогані. Вони потрібні, щоб рости, але коли ти робиш з них прапор, вони перетворюються на тягар. Бо тоді ти вже не працюєш для розвитку, ти працюєш для визнання. А це інша гра. І в цій грі виграють не сильні, а ті, хто краще вміє здаватися сильним. Стоїк не бере участі у параді успіху. Він знає, що найвищі гори мовчать. Їм не потрібно кричати, щоб усі бачили їхню висоту. Марк Аврелій писав: «Не шукай похвали, як раб шукає милості. Будь таким, щоб твоя робота хвалила тебе». Це суть стоїчної скромності – робити справу не для реакції, а тому, що це правильно. Світ любить гучні обіцянки. «Я стану найкращим», «Я всім доведу». Але коли людина каже «доведу», вона вже програла. Бо справжній розвиток не потребує глядачів. Ти зростаєш не тоді, коли тебе бачать, а тоді, коли ніхто не бачить, а ти все одно працюєш. Стоїк діє без свідків. Його амбіції – це стратегія, не вистава. Він не пише пости про майбутні досягнення. Він просто діє, і час робить усе інше. Коли ти замовкаєш, результат говорить. Коли перестаєш хвалитися, люди починають поважати. Бо сила завжди тиха. Вона не потребує оплесків, бо знає свою вагу. Амбіції, показані передчасно, забирають енергію у дії. Ти отримуєш маленьку дозу схвалення. І підсвідомо відчуваєш, ніби вже зробив. Тому стоїк тримає свої плани всередині. Він ділиться не цілями, а фактами. Він не каже «я зможу», він просто робить. Люди часто питають «а як же натхнення? Як же підтримка?» Стоїк відповів би просто «твоє натхнення, твій обов'язок». Бо якщо твій рух залежить від схвалення, ти вже не керуєш собою. Тиша – це не прихованість, це стратегія фокусу. Коли ти не розповідаєш про свої кроки, в тебе немає зайвих очей, які чекають, коли ти спіткнешся. Немає очікувань, які тиснуть. Є лише ти і робота. Це і є свобода творення. Стоїк не ховає амбіції зі страху. Він ховає їх, щоб захистити. Як садівник захищає насіння від вітру, поки воно не проросло. Коли насіння зміцніє, воно саме проб'є землю. Так само і з результатами. Їх не треба доводити. Вони доведуть тебе. Хай твої дії говорять там, де інші кричать словами. Хай твої кроки звучать спокійно, але впевнено. Бо у світі, де всі змагаються за увагу, спокій стає найсильнішою позицією. Не показуй свої амбіції, показуй дисципліну. Не розповідай, ким станеш, ставай. Коли результат з'явиться, пояснення не знадобляться. Мовчання завжди звучить голосніше, коли за ним стоїть дія. Урок 6. Не ганяйся за миттєвою справедливістю, відповідь у вчинках, не в драмі. Людина природно прагне справедливості. Ми хочемо, щоб світ був чесним, щоб добро винагороджувалось, а зло отримувало своє. Але стоїк розуміє, це не його завдання – встановлювати баланс. Його завдання – не втрачати ясність, коли баланс порушений. Світ не ділиться на правильне і неправильне, він просто діє за своїми законами. Іноді чесний програє, іноді брехун виграє. Життя не карає негайно. І якщо ти женешся за швидкою справедливістю, ти втрачаєш спокій, витрачаєш енергію на боротьбу, яку ніколи не виграєш. Стоїк не мститься. Він не кричить «це несправедливо». Він відповідає діями. Його мовчання – це не слабкість, це форма контролю. Бо той, хто вимагає справедливості негайно, стає рабом емоцій. А той, хто діє згідно з принципами, вже помстився самим фактом своєї стійкості. Марк Аврелій писав: «Найкраща помста – не бути схожим на того, хто тебе скривдив». Це не просто фраза. Це стратегія. Коли ти відповідаєш спокоєм, ти залишаєшся господарем ситуації, бо твій ворог хоче реакції,
а ти даєш тишу. І в цій тиші його безсилля. Подумай, скільки разів тебе хотіли спровокувати, образити, принизити, викликати реакцію, і скільки разів ти програвав не через їхні слова, а через власний порив відповісти. Емоційна помста завжди короткочасна. Вона полегшує біль, але знищує гідність. Стоїк не шукає справедливості в чужих вчинках. Він шукає її у своїх. Його сила у здатності діяти чесно, навіть коли інші – ні. Бо істинна справедливість не у зовнішньому балансі, а у внутрішній рівновазі. Якщо ти не зруйнував себе у відповідь на зло, ти вже переміг. Життя завжди розставляє все на місця. Не одразу, непомітно, але точно. Стоїк не прискорює процес. Він знає, що доля не потребує його гніву. Його завдання – залишатись тверезим, коли інші тонуть у емоціях. Епіктет навчав. Коли тебе зачіпають, спитай себе, чи це справді шкода, чи лише думка, що це шкода. Це проста, але бездоганна формула. Бо більшість болю – це не подія, а інтерпретація. Не слова ранять, а наше судження про них. Стоїк діє, як камінь у річці. Вода б'є, але не змінює його суті. Він не переконує інших у своїй правоті. Він просто живе правильно, і час стає його союзником. Бо правда завжди витримує тиск, а брехня завжди розсипається від власної ваги. Миттєва справедливість – ілюзія. Світ не працює за людськими графіками. Хтось отримає відплату через день, а хтось – через десятиліття. Ти не можеш керувати цим процесом, але можеш обрати, чи дозволиш несправедливості зруйнувати себе. Стоїк приймає удари спокійно. Він не боїться програти у короткій грі, бо знає, він грає у довгу. Його мораль – це інвестиція, яка приносить плоди тоді, коли інші вже забули, за що боролись. Не витрачай життя на спроби довести. Ті, хто здатен побачити істину, побачать її самі. А ті, хто не здатен, не зміняться навіть під ударами фактів. Справедливість – не театр. Її не треба показувати. Вона просто є у твоїй поведінці, у твоїй витримці, у твоєму рішенні не впасти на той самий рівень. Коли хтось вдарив тебе словом, не відповідай криком. Коли тебе зрадили, не витрачай енергію на відплату. Бо кожна секунда гніву – це подарунок тому, хто вже пішов далі. Твоя найкраща відповідь – успіх без шуму, спокій без гніву, життя без отрути. Не борись за миттєву справедливість, борись за ясність у собі. Не витрачай час, щоб перемогти когось, використай його, щоб не втратити себе. Бо у світі, де всі доводять правоту, спокійна людина завжди виглядає наймудрішою. Урок 7. Енергія – твоя найцінніша валюта. Не гроші, не час, а саме енергія. Без неї навіть найдосконаліший план – просто папір. І більшість людей програють не тому, що не знають, що робити, а тому, що витрачають себе на нісенітницю. Стоїк мислить як інвестор. Він розуміє, кожна емоція має ціну. Кожен конфлікт – витрата. Кожна дрібна образа – злив енергії, яку можна було направити у справу, у розвиток, у спокій. Поспостерігай за собою день. Скільки разів ти дратуєшся через дрібниці? Черга, шум, чужа думка, повільний водій, байдужий погляд. Кожен такий момент – це маленький витік. І до вечора резервуар порожній. А потім ти кажеш – у мене немає сил. Насправді, ти просто не керував своїм енергобюджетом. Стоїцизм – це не відмова від емоцій. Це керування ними. Емоції – як вогонь. Керуєш – гріє, втрачаєш контроль – спалює. Тому стоїк розподіляє енергію з точністю, як майстер розподіляє час і ресурси. Марк Аврелій писав, якщо ти сердитий, спитай себе, чи справді це варте твого спокою. Більшість відповідей – ні. 90% речей, які нас виводять з рівноваги, не мають жодного значення через тиждень. Стоїк пам'ятає про це завжди. Коли хтось провокує тебе, зупинись і запитай.
Чи це варте мого внутрішнього миру? Якщо ні, мовчи, бо кожна реакція – це витрата. Ти не зобов'язаний брати участь у кожній сварці, на яку тебе запрошують. Тиша – це не поразка. Це економія енергії. Уяви свій спокій як гаманець. Щоранку ти отримуєш певну кількість монет уваги. І до вечора все залежить від того, куди ти їх витратиш. На гнів, на суперечки, на образу. Чи на читання, роботу, спокій, спорт, молитву, розвиток. Твій день – це бухгалтерія душі. І якщо ти не ведеш облік, емоційне банкрутство – лише питання часу. Стоїк навчається не реагувати автоматично. Бо кожен імпульс – це борг. А борг завжди потрібно віддавати спокоєм. Тому він не поспішав навіть тоді, коли його ображали. Не тому, що боявся, а тому, що цінував свою енергію більше, ніж чужу дурість. Подивись на сильних людей, вони не вибухають. Вони спокійні, бо розуміють вартість своїх сил. Енергія, як м'яз, чим частіше ти витрачаєш її на дрібне, тим менше її лишається на важливе. Стоїк розуміє, кожна емоція має наслідки. Гнів змінює біохімію, страх виснажує нервову систему, образа підточує ясність мислення. Тому він фільтрує. Не все, що викликає емоцію, заслуговує на реакцію. Епіктет казав, не всі події потребують твоєї участі. І це найкращий фільтр для спокою. Коли світ кричить, ти мовчиш. Коли тебе штовхають, ти не рухаєшся, бо ти не зобов'язаний відповідати на кожен зовнішній подразник. Твоя увага – не смітник для чужого хаосу. Стоїк не бореться з усім підряд. Він обирає, де варто витратити силу. Бо розуміє, сила не безмежна. Якщо розкидати її на дрібне, на велике вже не вистачить. Тому він дозволяє дрібницям падати на землю, як камінцям, які не варті підняття. Навчися мовчати там, де хочеться відповісти. Посміхатись там, де хочеться сперечатись. Відходити там, де хочеться довести. Це не слабкість. Це фінансова грамотність розуму. Коли ти перестаєш витрачати енергію на дрібне, з'являється запас для справжнього. Для навчання, для створення, для віри, для спокою. Ти починаєш відчувати, що день тягне тебе вгору, а не вниз. Енергія – це твій капітал, і кожна реакція – це інвестиція. Вибирай, у що вкладати. Бо життя повертає відсотки не за емоційність, а за розумність. Стоїк не витрачає, він примножує спокій. Урок 8. Поважай дистанцію. Межі – це форма гідності. Не кожна тиша означає байдужість, і не кожна дистанція – холод. Іноді відстань – це єдина форма поваги до себе. Стоїк не відгороджується від людей через страх чи образу. Він відходить, щоб зберегти рівновагу. Бо спокій – це не втеча від світу, а вміння бути в ньому, не розчиняючись у чужих бурях. Люди часто плутають близькість із безмежністю. Вони хочуть мати доступ до тебе завжди, до твоїх думок, енергії, часу, емоцій. І якщо ти не ставиш меж, вони починають вважати твою увагу чимось безкоштовним. Але навіть найсвітліша людина вигорить, якщо віддає все без розбору. Межі – це не стіна. Це двері, які ти можеш відчиняти, коли хочеш. І зачиняти, коли треба. Бо не кожен заслуговує входити у твій простір. Стоїк розуміє, не кожен гість приходить з добром. Дехто приходить, щоб забрати тишу. Є люди, які живляться твоєю енергією. Вони звикають, що ти завжди поруч, що вислухаєш, порадиш, підтримаєш. Вони беруть, не помічаючи, що ти теж людина, що ти теж втомлюєшся, і одного дня ти відчуваєш – тебе немає. Лишився лише обов'язок бути для інших. Ось тоді народжується справжня дистанція, не з роздратування, а з усвідомлення. Ти не йдеш назавжди. Ти просто перестаєш бути доступним без дозволу. Ти починаєш поважати себе настільки, щоб не бути завжди онлайн для чужих драм. Марк Аврелій писав: «Хай твій розум буде власним царством». Царство – це не те, куди кожен може зайти. Це територія, яку ти охороняєш.
І хто її не цінує, не заслуговує бути в ній. Стоїчна дистанція – це не відчуження. Це ясність, хто я, де я, і що мені не потрібно доводити. Ти можеш любити людину, але не дозволяти їй принижувати тебе. Можеш співчувати, але не дозволяти втягувати себе у хаос. Можеш допомагати, але лише тоді, коли це не руйнує тебе. Коли ти ставиш межі, ти не втрачаєш людей, ти втрачаєш тих, хто користувався тобою. А ті, хто цінує справжнє, залишаться, бо вони бачать у твоїй дистанції не байдужість, а зрілість. Стоїк ніколи не виправдовується за свою тишу. Він не пояснює, чому відійшов, чому не відповів, чому не прийшов на чергову емоційну сцену. Він просто бере паузу. Бо знає, якщо постійно бути доступним, втратиш власний центр. Ти не зобов'язаний реагувати на кожне повідомлення. Не зобов'язаний пояснювати кожне «ні». Не зобов'язаний виправдовуватись за своє мовчання. Бо кожне «так», сказане з примусу, краде частину твоєї гідності. Стоїцизм – це не лише витримка перед стражданням. Це дисципліна простору. Ти вибираєш, кого впустити в своє життя, а кого залишити за порогом. І це не жорстокість. Це любов до себе, до своєї енергії, до свого миру. Парадокс у тому, що чим спокійнішим стаєш, тим менше людей це витримує. Твій спокій підсвічує їхній хаос. Твоя дистанція викликає в них тривогу. Бо вони звикли до реакції. Вони не знають, як поводитись, коли їхні провокації зустрічає тиша. Але ти не для того тренував розум, щоб знову жити чужими емоціями. Твій спокій – це не зброя. Це твоя територія, і твоя дистанція – це форма честі. Не бійся відходити, не бійся мовчати. Бо коли ти тримаєш дистанцію з гідністю, ти не втрачаєш людей, ти знаходиш себе. Стоїцизм – це не про байдужість, це про ясність, про здатність залишатись собою, навіть коли навколо шум, хаос і провокації. Життя завжди буде кидати виклики, але справжня сила не у боротьбі з кожним з них, а в умінні вибирати, куди вкладати енергію. Ти не зобов'язаний пояснювати, доводити, змінювати інших чи шукати справедливість там, де її ніколи не було. Твоя єдина відповідальність – бути в злагоді з собою, тримати центр, не втрачати спокій і діяти, коли це справді має сенс. Якщо цей шлях близький тобі, підпишись на канал «Стоїцизм в дії». Натисни вподобайку, щоб підтримати розвиток українського контенту. І напиши в коментарях «Я тримаю спокій», як нагадування собі, що ти не реакція, а вибір. Ти вже на шляху. Продовжуй його гідно.